переплутали колодязі на ринку Колос, виявили декілька незаконних врізок. Підприємець замість того, аби вивести каналізацію в загальну каналізаційну мережу, зливав нечистоти в річку. На руках підприємця усі дозвільні документи. Свого часу йому офіційно дозволили приєднатися до загальної каналізаційної мережі. Та замість цього труби приєднали до зливової каналізації і всі нечистоти змивали у річку. Найлоавтодоріг переконані, що користувач зробив це не навмисно, а випадково, бо ж після виявлення проблеми він погодився оперативно виправити ситуацію. Дали недільний срок виконання переділити і врізати в міську каналізацію. Бытовую. Ребята справились, за неделю все сделали. Сегодня силами нашего предприятия мы заглушили старые влески в ливневку, чтобы вода больше не поступала и фекалии не поступали по ливневой канализации. Нагадаємо, на доручення міського голови в Миколаєві триває боротьба з незаконними врізками в зливову каналізацію. Їх вже відомо десятки, а скільки лишаються невиявленими, хто зна. Після фіксації факту незаконного підключення труби тампонують, аби порушник не міг і далі забруднювати навколишнє середовище. Погрожували й чималими штрафами за такі дії, та наразі максимальна сума їх сягає 1700 гривень, що не йде ніяке порівняння з обсягом вчиненої шкоди.